Хочеш їхати – плати. В Україні дорожчає бензин і дизпаливо. З липня ціни зросли вже до плюс 10 гривень за літр. Причина здорожчання, кажуть економічні експерти, повернення довоєнних митних акцизів і ПДВ на паливо. Крім того, стрибнула вгору і вартість нафти та нафтопродуктів. І це ще не межа. Водії від нових цін хапаються за голову. Кажуть, працюють на один бензин. Більше інформації у нашої Вікторії Вахрушиної. Дніпрянин Валерій часто заправляє автівку. Вона – годувальниця його родини. Щодня чоловік колесить до 400 кілометрів і заправляється щовечора. Сьогодні вчергове приїхав на АЗС поповнити бак на 20-25 літрів. А це, каже, більше 1000 гривень з гаманця. Скаржиться, за останній місяць вартість за літр зросла на 8-10 гривень. Як вам сказати, треба бросати машину. Ціни ростуть, а все росте, а зарплата – ні. Економно. Не газувати, не торопитися. Все економно. Економить паливо і Олександр. Чоловік зізнається, заправляє щонайменше 100 літрів на місяць. І вартість палива суттєво б'є по гаманцю. Така ціна на паливо дуже дорога. 40 – це більш-менш прийнятна ціна. Зараз яким заправляєте? П'ятий. П'ятий, 95. Скільки він зараз за літр коштує? 53 вже. Заручником ситуації, як і всі водії, став В'ячеслав. Чоловік зазначає, витрачає на паливо щомісяця більше 5000 гривень. Та війна, каже, диктує свої правила. Головне, щоб паливо було гарної якості, бо збитків буде в рази більше. Звісно, не дуже гарно, але я ж розумію, що це залежить від того, що паливо зараз все поставляється з Європи. І у нас нема своїх нафтопереробних заводів. Коли у минулому році у мене була дизельна автівка, то у мене були проблеми з двигуном. Це коли була паливна криза. Зараз, тому я думаю, що там якість не дуже була гарна палива. Зараз більш-менш все нормально. Економічні експерти зазначають, нафтотрейдери переорієнтувалися з російського на європейський ринок. Тому в першу чергу зросла вартість транспортування бензину. Плече максимум там 1000 кілометрів. А коли ми кажемо, що ми тягнемо паливо з Румунії або з Словаччини, або з Польщі, то це плече вже в декілька тисяч кілометрів, плюс таможні, плюс кордони. І це все затримка, це все і заробітна платня водіям, і затримка транспорту, і так далі. Допоки ціни на європейське паливо стримували урядові пільги, було скасовано в'їзний акциз, а ставка ПДВ впала з 20 до 7%. Однак цьогоріч, з 1 липня, правила роботи на паливному ринку повернули на довоєнні часи. А паливо, яке завозили з більш дешевою розтаможкою, вже закінчується. Тому експерти зазначають, різкого підвищення цін не буде. Однак вони ще зростатимуть. Бачимо, що на початку серпня поновилося зростання цін. Буквально за перший тиждень серпня бачимо, що ціна зросла ще на 3 гривні на бензин дизпальне. І бачимо, що зараз є ще потенціал для подальшого зростання, оскільки окрім податкового фактору з'явився ще один. А саме це зростання цін на нафту у світі. Протягом липня ціна зросла з 75 до 85 доларів за барель. Українці не можуть вплинути на ситуацію, тому вихід тільки один – підлаштовуватися під реалії. Або економити чи звертати увагу на акції, що нерідко бувають на АЗС, рекомендують експерти. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов та Євген Гаценко. Open News. Телеканал відкритий.